Не він один її любив. Віддавна Україна. Поети славили в піснях, немов красу дівчини. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той він давно не покохав, той мрій він молоденько. Він перший полюбив її, як син кохає її. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла вірна. Для сина вірного вона, єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка. Мов ран ядер сумнами, любов його велика. Країна бачила не раз, як ці закоханці. Надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що вони любити до загину. Він перший за свою любов тяжкий вистав кайдани, але досконно їй служив, без зради, без обмани. Усе знесла і перемогла його любові сила, того великого вогню смерть не погасила.